І знову окремі медіа намагаються, так би мовити, зловити хайп на недовивчених питаннях. В центрі уваги – сховище по вулиці Переяславській, котре зараз перебуває в приватній власності. Розпочався новий 2024 рік, а політичні війни в нашому місті далі продовжуються. От сьогодні приватним телеканалом «Тім» журналісткою Юлією Шкурат було випущено відеосюжет про стан укриттів в нашому місті. Під час даного відеоматеріалу було використано відео із приватного сховища, яке знаходиться за адресою Переяславська, 59, це на території заводу «Будмаш». Можливо, журналіст не обізнаний про стан самого укриття, можливо, не знає певної інформації, але хочу ще раз наголосити, що дане укриття знаходиться в приватній формі власності. Воно знаходиться в самому майже центрі нашого міста і розраховане на понад 1000 осіб. Це дуже гарне укриття, і ми, як міська влада, я думаю, як всі наші мешканці, зацікавлені в тому, щоб дане укриття було наведено у ньому порядок, приведено до ладу, і ми, як міська рада, зробили колосальну роботу для того, щоб перевести його із приватної форми власності у комунальну. Як говорить посадовець, міська рада зацікавлена в забезпеченні оптимальних умов перебування в сховищах, що у державній та приватній власності. Органи місцевого самоврядування працюють в напрямку передачі їх у комунальну власність. І наголошує, тільки в цьому випадку можна спрямовувати кошти з міської казни на ремонт та обладнання захисних споруд. І укриття по Переяславській, яке ще на етапі передачі у власність міста, є найяскравішим прикладом. Це одне із найкращих, хочу сказати, сховищ, яке побудоване було в радянські часи, яке відповідало всім загальним нормам і ДБНам. Пам'ятаємо, що завод «Будмаш» – це був один з великих заводів, велика кількість працівників працювала, і на той час це сховище було збудовано для великої кількості працівників, для їхньої скорочності. Це сховище якраз знаходиться в самому, можна сказати, центрі міста, у густонаселеному мікрорайоні, і ми, як влада, зацікавлені в тому, щоб його забрати до себе на баланс, але цей час питання було таке підняте. Міський голова зустрічалася особисто із керівництвом даного підприємства, знайшли порозуміння, пророблена велика колосальна робота щодо підготовки документів нашим відділом комунальної власності, відділом архітектури, але там стало питання в тому, що земельна ділянка, на якій знаходиться це дане сховище, вона не оформлена належним чином. Міська рада підготувала відповідний пакет документів, що дозволило б перейти до процедури передачі. Дане питання виносили на розгляд постійної депутатської комісії з питань будівництва, екології та землекористування, після чого остаточне рішення ще у 2023-му мала б прийняти сесія Прилуцької міської ради. Та, як говорить заступник міського голови Сергій Чміль, знову втрутилася політика. На жаль, земельна комісія довгий час не збиралася за політичних протистоянь. 15 листопада 2023 року все ж таки комісія земельна зібралася. Дане питання щодо захисної споруди, якраз вирішення даних проблемного питання було винесено на розгляд даної комісії. Але, на жаль, два опозиційних депутата під час перед якраз фактично розглядом даного питання просто покинули засідання депутатської комісії. Так, питання це не було обговорене і вирішене, і не винесене на сесію, яка планувалася найближчим часом. Тепер у планах ми плануємо знов-таки ініціюємо скликання земельної комісії, щоб дане питання було все-таки винесене на розгляд депутатської комісії, і ми мали можливість все-таки вирішити питання земельною ділянкою і передбачити вже далі, розуміти, і передбачити кошти для проведення ремонтних робіт у даному сховищі, щоб його можна було привести до норм відповідних, щоб наші мешканці могли спокійно під час повітряної тривоги чи іншої небезпеки в належних, в добрих умовах перебувати в даному сховищі. Про так звані політичні війни та ще й за участі духовенства не схвально відгукуються громадські діячі. Мене вкотре вже здивувала та відчайдуха наш священник, який постійно намагається прилучанам нав'язати брехню. Уже які проблеми вже не були вирішені? Знову з'являється проблема на початку нового року. Проблема в тому, що начебто міська влада не ремонтує це бомбосховище. Це відверта брехня. Я ще раз повторюю, що це приватна особа опікується цим бомбосховищем.
Я не знаю, чим повинен займатися священник. Це я вже не знаю. Тому що, споглядаючи на діяльність нашого священника, я приходжу до висновку, що наш священник дуже заполітизований, він не займається духовним життям нашого міста, він не концентрує біля себе, не об'єднує нас, прилучан, навколо Бога, навколо нашої церкви. От що дуже мене бентежить. Я вже неодноразово говорила, що священниця, людина від слова «святість», вона повинна людей наставляти на шлях істини, повинна пропагандувати добро, віру в Бога. Но така людина не повинна займатися політикою. Тим більше, що політика і церква, і держава від церкви відокремлені. Наш священик погруз уже занурився настільки глибоко в політичне життя нашого міста, що ми вже не знаємо, чи він священик нашого приходу, чи він уже політик окремої політичної партії, тієї партії, якою опікується його кум. Вибачте, це ваші приватні питання. Не можна прилучанам нав'язувати думку однієї особи, яка дуже хоче стати міським головою. Це моє переконання. І я зрозуміла, що та людина, яка його підштовхує на це, робить дуже погану справу. Чому погану справу? Тому що він сам, ця людина, заполітизований, який хоче стати мером, ще недавно ходив у церкву Московського патріархата. А коли вони покумилися, то це ваше вже приватне питання. Воно не повинно накладати негатив на весь прилуцький, на все прилуцьке загал. Чому ми повинні вислухувати постійну брехню? Те, що скаже йому його кум. Біля мене стоїть церква, позаду стоїть алея героїв. 60 чоловік наших прилучан, героїв, вже загинуло. Скільки вже люди говорять, ну не можна відпівати наших героїв, примішуючи, як ото наче ложку дьогтя в бочку меда. Для чого ми повинні вислуховувати політичні його прогнози, його політичні переконання, політичні плітки і оцю всю політичну грязюку? Ми повинні слухати, проважати героя в останню путь. Коли плачуть батьки, близькі, рідні, а у нашого священника на першому місці іде що? Яка погана влада. Та вже скільки можна про це слухати? Я ходила в церкву раніше часто. Зараз просто не йдуть ноги. І таких прилучан дуже багато. Я б ще оце промовчала, коли подивилася це його інтерв'ю. До речі, інтерв'ю давалось де? Під сводами храма, там, де ікони стоять. То невже наш священник не боїться гріха? Те, що він повинен нам би сказати, бійтесь гріхів, не робіть гріх, вірте в Бога. Він сам стоїть під іконами і нам говорить суцільну неправду за це бомбосховище. Він говорить суцільну неправду тоді, коли він згадує людину, керівника партії, того керівника політичної партії, що мене дуже це зачепило заживе. Це та людина, яка зробила і принесла в Україну самостійну українську церкву, так званий Томос. Я думаю, що ті прилучани, які люблять свою церкву українську, вони мене підтримають і не будуть мене придавати якомусь осуду. Тому що коли приїжджав Єпіфаній і вручав нагороди, з якими я, з деякими нагородами я зовсім не згодна, але я дивлюся, що вже пора написати нашому, звернутися Єпіфанію і сказати, та поміняйте нам цього вже священника. Хочеться ходити в церкву, так ноги ж не несуть у неї. І це думка не тільки моя, це думка дуже багатьох наших прилучан. А чому він так робить завдяки своєму, чи підтримуючи свого кума, то я одне скажу. Все має свою ціну. Треба її тільки з'ясувати.